Вітаю вас! 27 серпня на календарі. Про найважливіші новини понеділка розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску першого дня робочого тижня. Штормове попередження. Коли на Закарпатті чекати похолодання? Ніч після зливи. Підняття рівня води у річках. Аварійна переправа. Коли ж міст приведуть до ладу? Ремонт автошляхів. Дорожній експеримент у дії. Освоєння коштів. Реставрація музею лісосплаву. Дитячі виплати. Допомога по догляду за дитиною до 3 років. Тренінг у горах. Як жити сьогоднішнім днем? На Закарпатті з початку тижня оголосили штормове попередження. На зміну аномальній спеції з минулої ночі в області спостерігаються сильні дощі, місцями грози, а також шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Про різку зміну погодних умов та наслідки від неї дізнавалися мої колеги, які далі продовжать. Сильна спека, яка панувала на Закарпатті впродовж тижня, закінчилась миттєвим погіршенням погодних умов. Ще на минулих вихідних синоптики прогнозували штормове попередження на понеділок 7 серпня. Починаючи з минулої ночі, в області розпочались сильні зливи із значним посиленням вітру до 15-20 метрів за секунду. Різке погіршення погодних умов на Закарпатті спостерігається в зв'язку з тим, що над областю з північного заходу проходить холодна фронтальна зона, яка рухається далі на схід та охопить всю Україну. Разом із тим значно знизились температурні режими. Із 35 до 37 градусів тепла, які спостерігались впродовж минулого тижня, до 22 – 25 градусів вище нуля. Через сильні зливи в річках області очікується підняття рівня води, однак, як розповіли нам в обласному центрі із гідрометеорології, воно буде незначним та не матиме загрози виходу води на заплав. Внаслідок випадіння цих опадів відбулося незначне підвищення рівня води на річках. Ми маємо до пів метра наразі підняття. Такі підняття, от наразі те, що ми маємо, те, що будемо мати, не несуть жодної загрози. Необхідно розуміти, що все-таки річки у нас на сьогодні не маловоддя, але досить такі низькі рівні води. В такій ситуації найбільш небезпечними залишаються локальні зливи в гірській місцевості, де внаслідок цього може формуватись сильний місцевий стік, який також тягне за собою утворення селевих потоків. За словами рятувальників, наразі цього в області не спостерігається, а наслідками погіршення погодних умов за минулу ніч стало повалене дерево в місті Берегово. Минула ніч пройшла більш-менш спокійно. Фактично підрозділи ДСНС мали здійснили один виїзд на ліквідацію наслідків падіння дерева у місті Берегово на вулиці Розошкерк. Там о 5:40 в оперативну рятувальну службу повідомили про те, що дерево впало і відповідно пошкодило близько 2 метрів квадратних покрівлі житлового будинку. Разом з тим, впродовж сьогоднішнього дня продовжує діяти штормове попередження. Така погода в області протримається до середи, після чого синоптики обіцяють підвищення температури та без опадів. Очікувати ж на спеку, яка до цього мала місце, вже не потрібно, принаймні до кінця цього тижня. Наразі, за інформацією мережі, сьогодні вночі пройшли опади, дуже сильні опади, до 40 міліметрів. Це майже вся територія області рівномірно була покрита. Відбулося внаслідок цього зниження температури досить різке. Сьогодні ми очікуємо близько 22-25 градусів тепла на рівнині. Така погода прохолодна ще сьогодні і завтра, значить, вже з середи температури знову почнуть підвищуватися. І буде сухо до вихідних наступних. В суботу знову піде потужний фронт, і ми очікуємо випадіння опадів. Попри те, що майже цілу ніч на Закарпатті дощило, серйозного підняття рівнів води на річках водники не зафіксували. Більше про гідрологічну ситуацію у краї Світлана Комліва. З 37 до 19 градусів тепла впала температура повітря буквально за одну ніч.
З вечора до ранку на Закарпатті дощило, та попри це гідрологічна ситуація не викликає занепокоєння. До прикладу, у ріці Уж вода піднялась буквально на 40 сантиметрів. Якщо навесні та початку літа навіть нетривалі зливи в різних куточках області завдали чималої шкоди жителям сіл, підтопивши дворогосподарства, городи та підвали будинків, то цього разу усе обійшлося. Тоді через часті дощі ґрунти були достатньо зволожені, зайва вода просто виливалась на дороги та заливала обійстя. Зараз, після тижневої спеки, земля наче губка вбирала в себе кожну краплину. Така кількість опадів при такій ситуації, коли земля дуже пересохша була, то багато пішло на впитування. А так до річок воно небагато дійшло, так що поки що ситуація спокійна. Спеціальні гідрологічні станції та пости, що встановлені на річках області, безперервно в автоматичному режимі ведуть спостереження за рівнем води. Дані про можливі підтоплення надходять заздалегідь. Тож у разі небезпеки усі служби можуть швидко вжити заходи, аби попередити повінь. Це мережа автоматизованих станцій спостереження за гідрологічними та метеорологічними явищами в Закарпатській області. Онлайн можна відслідковувати хід рівня води, кількість опадів, температуру повітря та температуру води. Зараз найбільше опадів випало в низинних районах, та на річках обійшлося без значного підняття. Ось це гідрологічна станція Сімер на річці Тур'я. Видно, що опади відмічалися з нуля годин і злива до першої години ночі випало 14 мм. Тобто основна порція випала на протязі менше години. Зрозуміло, що це така велика кількість опадів і друга порція. І ось опади припинилися фактично у нас о 4-й годині вже. Тож різка зміна погоди цього разу лише потішила краян, адже після нестерпної спеки дощовий та прохолодний день дозволив закарпатцям зітхнути з полегшенням. Ужгородець врятував від акули австрійку. Про це повідомляють закарпатські ЗМІ. Чоловік прилетів у Єгипет у суботу 5 серпня і відразу почав відпочинок із подвигу. Михайло Волошин із дружиною пірнали із пірсу і милувалися коралами. Неподалік плавала група туристів із Австрії. Раптом до них підплила акула і вкусила 20-річну дівчину. Михайло підплив, схопив поранену і потягнув її до берега. На щастя, більше ніхто від акули не постраждав. За даними персоналу готелю, дівчину відвезли у госпіталь Хургади. Відомо, що востаннє у курортних містечках Єгипту акули заявляли про себе у 2015 році, а до цього – у 2009. У неділю, 6 серпня, море для відпочивальників у Марсаламі закрили. Рятувальники вивчають обстановку. Чопському прикордоннику розтрощили автівку. Злочинці розбили лобове скло, порізали шини та відірвали дзеркало заднього виду. Працівники Державної прикордонної служби України пов'язують інцидент із професійною діяльністю прикордонника, адже військовослужбовець під час несення служби неодноразово виявляв контрабандний товар, який порушники намагалися переправити у незаконний спосіб, йдеться у повідомленні силовиків. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які причетні до пошкодження майна військовослужбовця Держприкордонслужби. Міст, що веде від заводу Точприлад до ринку Гіт у Мукачеві, вже давно потребує ремонту. Там між плитами величезні щілини, а пішохідна частина шляхопроводу вкрита ямами. Люди кажуть, ходити на ньому небезпечно. Навіть цього року, як ми вже повідомляли, частина пішохідної частини просто провалилася. Більше про аварійну переправу у сюжеті Євгенія Пасічника. Ремонт покриття мосту Мукачеві по вулиці Томаша Масарика дорожники проводили в минулому році. Тоді вони використовували новий сучасний метод – повітряно-струменевий. Та не дивлячись на такі сучасні технології, міст знову вкритий ямами. Такий європейський метод ремонту дорожнього покриття в Мукачеві, вочевидь, прижився не надто добре. Трохи більше року минуло, а тут вже знову ями. Побачити можна їх на проїжджій частині. Так само і на пішохідній частині їх не менше. Практично біля кожного стовпа по обидві сторони мосту провалля, куди з легкістю може попасти нога людини, що може призвести до травматизму. Дірки тут вже більше почали нагадувати клумби, адже в них проростає трава. Люди кажуть, від такого стану покриття шоковані.
Я дуже боюся за цей міст, їм дуже багато. І то просто живучи в Європі, ну неприємно дивитися люди. Наші одно вже діло, привикли люди, а коли вже їдуть іноземні люди, все-таки неприємно. Пішоходам треба тільки дивитись під ноги, бо іначе може бути поганий кінець. Та не тільки верхня частина мосту є проблемною. Знизу він повільно обсипається, арматура оголена. До цього всього місцевість під ним нагадує сміттєзвалища. Там величезні купи будівельного сміття. Пан Михайло каже, днями повернувся із-за кордону і з легкістю може порівняти подібні ситуації там і тут. Акуратно, вся деяка дірка, все заробляється, все це чинить. Потихоньку роблять. Коротше, прелість. Що він аварійний стан, ну це невозможно. От то все валиться доліво, до літу і торгують, наприклад, машини їздять. То слава Богу, що ще ні одного не вбило, ні одного. Там отакі гиби падуть з верха. Мешкає пан Михайло неподалік. Додає, йому заважає те, що люди, які під мостом торгують, практично щодня на стихійному ринку, справляють свої потреби прямо тут. Тож запах панує не з приємних. Ми намагалися поспілкуватися із заступником міського голови і запитати, чи є в планах залатати ці ями. І чи звертала увагу міська влада на цей міст останнім часом. Проте Едуард Борчій, посилаючись на зайнятість, не зміг нічого сказати. Варто сподіватися, що все ж таки тут найближчим часом проведуть ремонтні роботи. На Закарпатті продовжують ремонт автошляхів за кошти від дорожнього експерименту. Невдовзі підрядні організації мають взятися за реконструкцію дорожнього покриття Синевир-Колочава-Буштино. Про вартість відновлення автотраси та дорожній експеримент у дії дивіться у сюжеті. В кінці грудня минулого року Верховна Рада включила Закарпатську область в експеримент, який передбачає спрямувати 50% коштів від перевиконання митницею щомісячних планових надходжень на ремонт доріг. Лише за перший квартал 2017 року бюджет області для цих цілей вже надійшло не менше 20 мільйонів гривень. Цього року ремонтні роботи мають розпочати на трасі Синевир-Колочава-Буштино. На сайті Держзакупівлі вказано, що ремонт має бути поточний. Маємо плани, вже проведені відповідні тендерні процедури, будуть відновлюватися частково транспортне сполучення дороги Колочава-Буштино, мається на увазі біля Вільшанського водосховища. Тікіно сьогодні завершили роботу комісії, там буквально з дня на день розпочинають підготовчі роботи до капітального ремонту дороги. Хоча капітального ремонту заслуговують набагато більше кілометрів автошляху, дорога до Вільшанського водосховища вражає кількістю і глибиною ям. Села Забрідь та Вільшани, відстань між ними не менше 7 кілометрів, а якщо зважити, що капітально планують відремонтувати лише 2 кілометри, то тут буде лише поточний ремонт. Як можна залатати суцільне бездоріжжя – загадка. Місцеві жителі кажуть, дорогу навіть ямково не ремонтували більше 3 років. Тут дірочку залатають і пішли, а все 3 роки подряд не було. Дійдуть до сусіднього села, Забрудь, не вистачає солярки. До речі, на ремонт автошляху Синевир-Колочава-Буштино виділили чималу суму коштів. Загальна вартість тих робіт – 10 мільйонів гривень. На сьогодні, у цьому році, плануємо відремонтувати капітального ремонту дороги протяжністю біля 2 кілометри. Сума виділена 1,5 мільйона із державного бюджету за рахунок Державного фонду регіонального розвитку і 160 тисяч як співфінансування із районного бюджету. Наскільки дієвий буде поточний ремонт на цій ділянці автошляху, покаже час. Проте всі підрядні організації мають давати як мінімум рік гарантії на свою роботу. І якщо ж все ж таки асфальт не переживає зиму, то мали б відновлювати за свій кошт. Це б і витрати бюджету економило, і виконавців до своєї роботи спонукало б ставитися відповідальніше. А контролювати б це мала в першу чергу адміністрація, адже вона є замовником та розпорядником коштів. В Ужгороді у автобуса із пасажирами під час руху відірвалося колесо, що відтак влетіло у поліцейське авто. Несправність автівки могла коштувати життя учасникам ДТП. Сталася аварія вчора близько 23:00 на вулиці Анкудінова. Обидва автомобілі отримали механічне пошкодження, але, на щастя, ніхто не постраждав. На водія автобуса склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, повідомляють в управлінні патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. Хоча, зважаючи на стан доріг, причиною могли стати банальні ями, яких як на Закарпатті загалом, так і в Ужгороді, зокрема, більше, ніж достатньо.
В Національному природному парку «Синевир» взялись за реставрацію музею лісосплаву. Унікальний об'єкт ще у 98-му зруйнувала повінь. Міністерство екології та природних ресурсів виділило 16 мільйонів гривень на відновлювальні роботи. Що вже зроблено та які роботи ще у планах, дізнаєтеся із сюжету. Кожен експонат музею – частинка історії Міжгірщини. Усі вони розповідають, чим жили та як працювали бокороші – люди, які сплавляли річками ліс. Більшість – лише макети, а тому зроблені не в натуральну величину. Та є і такі, що можна було б використати навіть зараз. Це називається ужва. Вона виготовлялася з ліщини в основному. Вирубувалися такі 3-сантиметрові пагони з ліщини. Запарювалися вогні і скручувалися, от, як мотуз робився, як вірівка. І таким чином шивали. Тоді то, у давні часи не було ні троса, не було ні металічного провода. Окрім різноманітних предметів побуту та інструментів, побачити тут можна і чимало світлин. Є тут і одяг, у якому букараші сплавляли ліс. Ну а найбільший експонат музею стоїть на дворі. Для того, щоб туристи мали уявлення, яким чином у давнину сплавляли ліс, неподалік музею лісосплаву змайстрували ось такий фрагмент бокора. Щоправда, в натуральну величину він був у 5 разів ширший та у 10 разів довший. У довжину бокор міг досягати 200, а то й 300 метрів, залежно від довжини стовбура самого дерева, з якого був зроблений. Якщо була ялина, то більший бокор, бо ялина легша від яличі набагато, і вона легше на плавуча держить, а ялича важча по своєму об'єму. І вона воді тане, і його легше робили по розмірах, і по об'єму, і по розмірах менше робили, щоб його вода могла перед себе нести. В залежності від величини бокора та об'єму деревини, яку сплавляли, визначали і кількість букарашів на ньому. Такі опайчини на кожному спереді на першому штаблі, яка йшла. Там були всі опайчини, ззаді були зроблено спеціальні такі пристрої для того, щоб букараші могли одяг там повісити, бо там йшли через ворота, вода вся аж до шиї їм упирала. І там могли повісити, доки до тиса дійшли, і одяг висох від них, ну та й їда б не змокла. Щоб люди пам'ятали про героїчну працю верховинців, колись на річці відкрили музей лісосплаву, існувала тут і гребля. Та потужна повінь наприкінці минулого століття зруйнувала унікальний об'єкт. Буквально якийсь місяць тому тут взялись його відновлювати. На це виділили кошти з державного бюджету. Міністерством екології виділено 15 940 мільйонів коштів для відбудови і реставрації цього об'єкта. Надіємося на те, що дана будівля буде реставрована і відбудована. Ще місяць тому усі експонати зберігались в одному з офісних приміщень НПП «Синевир». Зараз вони повернулись туди, де були з моменту створення музею лісосплаву. Будівлю музею вже перекрили та попереду відновлення самої греблі. Місцеві кажуть, тих, хто займався важкою справою, сплавом лісу вже не залишилось. Останній букораш помер кілька місяців тому у віці 95 років. Та пам'ять про цих героїчних людей жива й досі. Депутати облради просять Кабінет міністрів України ініціювати внесення змін до земельного та лісового законодавства України. Стосуються вони частини передачі облдержадміністраціям повноважень і з вилучення земельних ділянок із зміною цільового призначення земель лісогосподарського призначення. Від загальної площі земель Закарпаття лісові угіддя становлять майже 60%. Таким чином в області планують розбудовувати рекреаційну інфраструктуру, розвивати діяльність у добувній галузі, будувати дороги та інженерні мережі. Наразі можливість реалізації інвестиційних проєктів ускладнюється тим, що процедура розгляду Кабінету міністрів України питань про вилучення земельних ділянок довготривала, а це значною мірою стримує залучення інвестицій у розвиток регіону, наголошується у документі. У Сваляві поліція затримала вантажівку із 7 кубометрами деревини без документів. Звідки і куди везе ліс 20-річний водій вантажівки пояснити не зміг. Власника деревини, як і лісорубів, не знайшлось, тож машину поліцейські помістили на спецмайданчик Свалявського відділення поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Чорні лісоруби нарубали лісу на Закарпатті на 6 мільйонів гривень. Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства підсумувало результати охорони лісу за 6 місяців цього року.
У лісовому фонді краю зафіксовано 848 випадків незаконних рубок. Браконьєри нарубали нелегально 1142 кубометри. Заподіяну шкоду оцінили у 6 мільйонів 34 тисячі гривень. Протягом півріччя поточного року лісопорушниками відшкодовано збитків по 90 випадках на суму 235 тисяч гривень. Матеріали по 116 випадках незаконних рубок обсягом 890 кубометрів передані на розслідування та розгляд у правоохоронні органи і суди. Відповідальними працівниками лісогосподарських підприємств за незаконну порубку притягнуто до адміністративної відповідальності. 110 порушників і відкрито 18 кримінальних справ. Від завтрашнього дня у Мукачеві газовики відключать від блакитного палива 40 споживачів. На бульварі Юрія Гойде протягом 2 днів ітимуть регламентні роботи. 8-9 серпня фахівці Мукачівського відділення ПАТ «Закарпатгаз» проведуть планове технічне обслуговування газового обладнання та мереж у будинку номер 5А на бульварі Юрія Гойда у Мукачеві. ПАТ «Закарпатгаз» закликає клієнтів із порозумінням поставитися до тимчасових незручностей та сприяти газовикам у доступі до помешкань під час відновлення газопостачання. Щодо дитячих виплат, станом на 1 серпня цього року ніяких змін до постанови щодо призначення державної соціальної допомоги сім'ям і з дітьми не було. Цього року, як і минулого, допомога при народженні дитини виплачується упродовж 3 років у розмірі 41 280 гривень. Ніяких додаткових виплат нема. Це питання наразі жваво обговорюється у соцмережах і вводить людей в оману. Тему продовжить Вікторія Василинець. Останнім часом чимало жвавих дискусій в соцмережах викликала новина щодо дитячих виплат, зокрема мова про допомогу по догляду за дитиною до 3 років, яку нібито скасували. Новина виявляється вже 3-річної давнини, однак публікують її окремі інтернет-видання як нову. Аби прояснити ситуацію, ми звернулись за коментарями до фахівців, зокрема й до Хуського управління соціального захисту населення, тож далі пряма мова. Оскільки в нас до 1 липня 2014 року розмір виплат трошки був не такий, оскільки там було прив'язано розмір допомоги до кількості дітей в родині, тобто на першу дитину виплата здійснювалась протягом 2 років, на другу протягом 4, а на третю протягом 6 років. І крім того, була допомога по догляду за дитиною до 3 років. Але постановою уряду з 1 липня 2014 року цю допомогу було скасовано, а продовжено виплату допомоги по догляду за дитинкою, яка є першою в сім'ї, тобто після закінчення 2 років виплати одноразової допомоги при народженні, до виповнення дитинці 3 років доплачували 130 гривень. Станом на 1 серпня 2017 року жодних змін до постанови щодо призначення державних соціальних допомог сім'ями не було. Цього року, як і торік, допомога при народженні дитини виплачується впродовж 3 років у розмірі 41 280 гривень, жодних додаткових виплат теж нема. Так як тепер допомога при народженні виплачується протягом 3 років, і управління соціального захисту є страхувальником, тобто ми сплачуємо страхові внески за таких мам, то допомоги окремої, як по догляду за дитиною до 3 років, вже не існує. Оскільки одноразова допомога при народженні дитини виплачується 3 роки до виповнення дитинці 3 років. Тобто наразі виплата допомоги здійснюється одноразово в сумі 10 320 гривень, решта виплачується протягом наступних 36 місяців рівними частинами 860 гривень на місяць. Точно нам ще не дали, ще чекаємо. Тільки народились? Не тільки народились, нам вже 2 місяці. Чекаємо чергу свою, напевно, так. Около 12 тисяч дістав, це перша допомога, потім 1000, ні, не 1000. 830 майже гривень, десь так приблизно. Ми поки що не знаємо, бо нам тільки місяць, ми ще не отримували дитячі гроші, так що я вам точно не скажу, але приблизно знаємо, що там в районі 40, да, виходить вже в загальному. Маю, там, я чула, що будуть приймати законопроект, що вже буде скоро в районі 70, але поки що його ще тільки не прийняли. Батьки нарікають, коштів, які отримують як виплати, мало на що вистачає, враховуючи теперішні ціни.
Новим командувачем 128-ї Закарпатської бригади став Сергій Собко. Про нове призначення повідомляють у 128-й Закарпатській окремій гірсько-піхотній бригаді. Народився Сергій Собко 1984 року на Вінниччині. У 2005-му закінчив навчання в Одеському військовому інституті сухопутних військ із червоним дипломом. Курси підвищення кваліфікації проходив за кордоном у Німеччині та США. У 2015-му військовослужбовця нагородили званням Герой України. В зоні АТО він із початку російської збройної агресії. Сергій Собко вже приступив до виконання своїх обов'язків на посаді командувача 128-ї Закарпатської гірсько-піхотної бригади. Вулиці Ужгорода відпрацьовують копи-байкери. 8 поліцейських мотопатрулів вийшли на вулиці Ужгорода у День Нацполіції України. Про це інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Мотопатруль дозволить посилити охорону безпеки містян під час святкувань та різноманітних масових заходів, зокрема велопробігів, байкерських з'їздів тощо. Відібрано 8 патрульних з відповідною категорією. Буде додатково проведено з ними ще з інструкторами додаткові навчання по маневрам, по їзді на мотоциклах. Уявіть собі життя без телефонів та інших гаджетів і проживіть 8 днів у горах. Така пропозиція зацікавила багатьох, і аби випробувати себе на міцність, з'їхалися люди із 11 країн світу. Що чекає на охочих взяти участь у тренінгу, дізнавалися наші журналісти. У Пилипці навчають людей насолоджуватися кожним моментом життя. Сюди з'їхалися учасники з 11 країн світу віком від 14 до 75 років. Ідея його виникла спонтанно, коли ми зрозуміли, що люди страждають перш за все від того, що вони живуть думками або у минулому, або безкінечними мріями про майбутнє, яке ще не наступило і, можливо, ніколи не наступить. І те, що допомагає, те, що ми бачимо, допомагає людям, які досягають справжнього успіху у житті, це вміння бути в моменті тут і зараз і робити тут і зараз те, що найбільше вплине на їхнє майбутнє. Учасникам тренінгу пропонується прожити 8 днів у горах. Для них проводяться різні вправи, лекції, завдання. Ми забираємо людей мобільні телефони, забираємо їх годинники, ведемо їх високо-високо у гори, де вони прокидаються рано вранці у хмарах. Їм здається, що це туман, але це хмари. Ми купаємося у гірній річці, ми готуємо їжу на військово-польовій кухні. Особливістю цього заходу є те, що люди не знають, що чекатиме на них вже за годину. Вони живуть лише одним моментом. Це особливі вправи, про які ніхто не знає до тих пір, поки там не потрапить. Чому? Тому що якщо людина знає, які вправи її чекають, вона буде чекати вправи і забуде про момент тут і зараз. Вправи, медитації, групові зібрання, величезний шатер ми ставимо на горі, вже поставили. Щоб справді присвятити час собі та поєднатися із природою, від учасників забирають телефони та інші гаджети. Незвично. Ми вже всі настільки залежні від цього, що навіть не уявляємо, як це можна бути стільки днів без зв'язку, без спілкування з близькими. Але звикати будемо, вчитися цьому. Мені подобається, що ми будемо без телефонів, що ми будемо друг з другом. І мене ніщо не буде відвлікати від єдинення з природою. Хоча, звісно, вчора був поход дуже тяжкий, складно, дуже жарко, але це треба все витримати. Для того, щоб щось внутрі змінилось, потрібно щось преодолівати. Навіть наймолодші учасники приїхали на змагання з великими сподіваннями. Ожидаю нового опыта, понять себя, к чему я иду, и побыть с собой. Тренинг триває уже третій день. Розпитали учасників, що їм уже вдалося пройти. Изучающая прогулка по горам, и могли прочувствовать, как мы можем себя вести в этой окрестности, в этой жаре. Взагалі тренінгом, а особливо місцем проведення, учасники задоволені. Кажуть, гори та люди тут надзвичайні. О Карпатах я завжди мечтала, тому що вони відрізняються від наших гор. Тут волшебний воздух. І впечатлення такі, те, що утром просипаєшся, тут роса, облака, звісно, зовсім по-другому. Красиві люди, вкусна кухня. Далі з троєм учасники вирушили в гори, де і проведуть весь тиждень, щоб ловити життя в моменті.
Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Збір підписів, заборона гастролей цирків. Бункери Закарпаття, історія нашого краю, ремонт дитсадку, міжнародна співпраця. На цьому ставимо крапку. Всім бажаю хорошого вечора і вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одній іменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!